Вітаю, в ефірі «Тема дня». У лютому перша на Сумщині релігійна громада заявила про свій перехід до Православної церкви України. Тож сьогодні говоримо про те, наскільки цей процес на Сумщині активний та за яких умов перехід громад можливий. Гість студії Олексій Усенко, головний спеціаліст управління інформаційної діяльності та зв'язків з громадськістю Сумської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Олексій. Доброго дня. Тож, 23 лютого перша релігійна громада на Сумщині заявила про свій перехід до Православної церкви України. Мої колеги з новинного відділу відвідали село Андріяшівка Роменського району, поспілкувалися з вірянами та церковнослужителями. Прошу подивитися сюжет Анни Книж. В Андріяшівці мешкають близько 1500 людей, відвідують цей єдиний в селі храм. Цю церкву святого архистратига Божого Михаїла збудували в Андріяшівці близько 10 років тому на місці іншої церкви, що згоріла. Гроші для будівництва цієї споруди виділили місцеві меценати, також частково представники громади. Сьогодні храм закритий для прихожан, найближче служіння відбудеться в суботу. Служить тут архімандрит Філарет. Рішення громади про приєднання до помісної церкви називає передчасним, через те, що постійні прихожани не висловили свого ставлення до цього. Представники наших прихожан, які були, ходять постійно в цю церкву, не було, за ісключенням деякі люди, які не согласні з цим. Це не було зібрання громади. Це було однобоке зібрання шанувальників переходу і не висловлена до кінця наша позиція. У нас було зібрання в церкві, де висловили прихильність залишитися вірним канонічній Української Православної Церкві під головуванням митрополита Онуфрія. Мова йде про зібрання жителів Андріяшівки в місцевому будинку культури 23 лютого після концерту з нагоди вшанування Героїв Небесної Сотні. Оголошення про ці заходи напередодні розклеїли в селі. Ось одне із них. З проханням озвучити бажання людей перейти до Православної Церкви України селяни звернулися до голови Андріяшівської сільради 10 лютого, розповідає Інна Дебчинська. Спочатку це обговорили на зібранні в церкві. Я запропонувала просто вислухати всіх людей, обдумати це все і вислухати, зібравшись у будинку культури. Ну, якби в церкві збиратися, могли бути різні настрої, і щоб запобігти конфліктам, запобігти якимсь фізичним розбіркам чи якось так, мені здалося, що все-таки доцільніше було б це зробити в будинку культури. На мене вони написали заяву в поліцію про те, що я втручаюсь у справи церкви. Хоча у мене ось зараз є документ, який підписаний священником владикою Йосипом, який просив мене в цьому документі, толкував, що я як державний діяч не маю права вмішуватися, але ж тут же в кінці листа він попросив, щоб я як державний діяч, представник влади, забезпечила вільне волевиявлення громадян. На засіданні 23 лютого зібрали 54 підписи за приєднання до Православної церкви України. Їх показує пані Зінаїда, що була присутня в будинку культури. Раз наша держава самостійна, раз у нас така появилася можливість, що нам дали Томос для України, то ми повинні підтримати нашу батьківщину. Ми ж громадяни нашої батьківщини, українцями чи хто. І чого ми будемо російську церкву підтримувати? Ольга Яківна була бухгалтером у місцевій церкві і ходить туди на служіння. Ну, є різні настрої через те, що їх одурили всіх. Їм неправильну інформацію дали за це. От, і вони не знали, за що вони за там що підписують. Вони, підписують. Так було. Там теж збирали підписи? Ну, там казали 14 чи 16 чоловік було. Ну, ті постоянні, що ми ходимо в церкву постійні. Просто була служба, а після служби рішили підписи зібрати. Ну, підписів було зовсім обмаль, там 16 чоловік постійно ходить в церкву. А на вашу сільську голову кажуть, що начебто вона організувала все це. Ні, неправда, це неправда. Це організували всі люди, все село за українську православну нашу церкву. Є певна така проблема все-таки, що, скажімо, більшість громад, які перейшли до нашої церкви, так, вони перейшли разом з своїми пастирами. Але в даному випадку, скажімо, священник відмовився. Ну, то його право, це його думка. І зараз все така основна проблема, все-таки,
громада там поки що служить, то ОПЦ Московського патріархату. Ну, зараз питання, ну, все-таки більшість людей хочуть бачити Українську церкву, Православну церкву України. І зараз буде якесь, не знаю, обговорення, ну, тобто, як храм проводити богослужіння, тобто нам зараз потрібно, є же священик, який готові служити там. Зараз, як потрапити в храм, навіть зайти в той храм, ну, теж тут є ще певні моменти. До Роменського відділу поліції надійшла заява від священика Михайлівської громади. Священик повідомив про начебто порушення законності з боку голови ОТГ. В чому він бачив порушення? Він повідомляв, що голова ОТГ в приміщенні сільського клубу проводить агітацію про зміну релігійної підлеглості громади в незаконний, як він вважає, спосіб. Ця заява була зареєстрована, наразі по ній ще триває перевірка, аби дати заявнику відповідь і на законних підставах. Тобто опитується зараз і жителі громади, і голова ОТГ. Ну, в найближчий час він отримує відповідь. Висловтесь з приводу цього сюжету. Чи знаєте ви щось про розвиток подій вже сьогодні? Можливо, є якісь новини? І взагалі, як ви ставитесь до того, що відбувається? Хочу сказати, що ця ситуація має, ну, взагалі, те, що у нас відбувається з переходами з Української Православної Церкви в єдності з Московським Патріархатом до новоствореної Православної Церкви України, має свою передісторію. Починаючи, фактично, з часів Незалежності, у нас утворилося роз'єднання в православному середовищі. Серед православних церков. У нас існувало протягом багатьох років дві церкви. Значить, одна з них – Українська Православна Церква в єдності з Московським Патріархатом, спочатку на чолі з митрополитом Володимиром Сабаданом, тепер уже покійним. І інша церква – Українська Православна Церква Київського Патріархата, на чолі з патріархом Філаретом. І така ситуація існувала, ну, довгі роки, і далі вона існувала, якби не сталося те, що не почалася Україно-російська війна, коли у нас анексували Крим і почалася війна на Донбасі. І через це, значить, до президента і до влади почали звертатися звернення громадян щодо утворення, щодо допомогти утворити канонічну автокефальну православну церкву. І ця ситуація, ну, результатом в тому числі втручання президента, Верховної Ради, прем'єр-міністра, тобто влади, ми в цьому році, отримали томос про автокефалію 6 січня 2019 року. І відповідно тепер у нас є своя канонічна церква, Православна Церква України, така ж сама рівна іншим церквам, як грецька, як албанська, як польська, як грузинська, як російська церква. Тобто наша церква рівна з іншими церквами. Щодо ситуації, яка відбулася, взагалі почалися переходи з Української Православної Церкви в єдності з Московським Патріархатом, почалися вони з Західної України, і ця хвиля докотилася вже і до нас. Тобто це перший така ситуація виникла в Андріяшівці Роменського району. Треба зазначити, що більшість вірян, віруючих і мешканців цього населеного пункту висловилися за те, що перейти з Української Православної Церкви в єдності з Московським Патріархатом до Православної Церкви України. Там зібрані підписи вже більшість, ну, саме у мешканців цього села. Значить, і це подавляюча більшість, ну, перейшла в цю церкву фактично. І треба зазначити, що за моїми даними, і треба зазначити, що раніше закон не дозволяв переходити разом з майном і з церквою. Значить, але законодавці прийняли новий закон 2673, який вступив в дію, підписав його президент, вступив в дію 17 січня 2019 року. Про перехід церков, про перехід, він дозволяє перехід разом з майном.
Тобто зараз релігійна громада задекларувала своє бажання перейти до Православної церкви України. Які ще процедури потрібні для того, щоб громада остаточно стала парафією Православної церкви України? Ну, воно все в юридичній площині. Тобто громада зібралася, вела, там був протокол. Обрали секретаря, голову цих зборів. І, відповідно, цей протокол зборів передається до нас в обласну адміністрацію. Значить, ми його розглядаємо разом з статутом, якщо він є. І ми цю релігійну громаду перереєстровуємо як Православну церкву України. Як Михайлівську громаду Православної церкви України. В інтерв'ю телеканалу «Прямий» архієрей Православної церкви України Олександр Драбинко назвав, на його погляд, реальну кількість парафій Московського патріархату в Україні. Вона, за його словами, сягає 9-10 тисяч. Ми намагалися з'ясувати, яку кількість складають на сьогодні парафії Православної церкви України. У телефонній розмові у відділі моніторингу діяльності та реєстрації статутів релігійних організацій Міністерства культури України нам відповіли, що власної такої статистики не ведуть, а користуються відкритими джерелами інформації. Наразі ця кількість, за словами керівника відділу Івана Папаяні, складає 350-400 парафій. Інформацію щодо кількості парафій, які перейшли до Православної церкви України, можна побачити на інтерактивній карті Релігійно-інформаційної служби України. Як бачимо, більшість, як ви вже зазначали, пане Олексію, відміток знаходиться на западній частині України, в центрі. І наша Сумська область вже має на цій мапі першу позначку. Пропоную послухати журналіста та співрозробника інтерактивної мапи переходів до Православної церкви України. Карту ми почали робити буквально зразу ж після об'єднавчого собору, коли перші були випадки, перші переходи громад. Це, власне, були собори в Вінниці та інші. І ми там, якщо зайти на кожну точку, наприклад, на будь-яку з точок нажати мишкою, по вам з боку спливе вікно, в якому буде інформація про храм, дата переходу або дата інформації про перехід і підтверджуючим інформація, тобто лінк на новину на або до нас, або на інший сайт, і звідки ми взяли інформацію. Ми стараємося перевіряти цю інформацію. Було кілька випадків, зокрема, і в Одеській області, коли ми поставили точку, пізніше зняли, тому що була перевірка інформації, і виявилося, що громада не перейшла, перейшло лише декілька людей, тобто громада залишилася далі в Московському патріархаті. Так само була інформація по Луганщині, що громада перейшла, хоча сам священик сказав, що громада не перейшла, а він сам перейшов, він створив нову громаду. В планах є, у нас там є кілька колонок, додамо ще одну колонку, в якій будемо інформувати про реєстрацію документів. Тому що, в принципі, це наразі все це були заяви про перехід, але фактично процес перереєстрації ще тільки-тільки починається. І як вже буде ця інформація, а ця інформація, її легше перевірити, вона буде на сайтах обласних адміністрацій. Це ще є такі випадки, є передбачено, наприклад, що частина громади лише перейшла. Тобто відбувся не перехід повністю громади, а створення нової громади. Бо фактично тільки тоді, коли повністю або в більшості громади вирішує перейти, то тоді можна вважати її переходом. А в інших випадках це заснування нової може бути громади. Тобто вона фактично створюється без права на той храм, який там є, наприклад, в населеному пункті. Цей проект ми робимо без фінансування, тобто фактично це роблять люди-волонтери. Зараз є близько 400, тобто 386 плюс 2, 388 точок подано. Я думаю, що їх зараз є трошки більше. Вже просто ми то, що зуміли, зараз перенесли. То, що були мали достовірну інформацію, то перенесли.
Тож, пане Олексію, яка кількість парафій зараз налічується в Сумській області Української церкви Московського патріархату та Православної церкви України? Кількість парафій Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом налічується десь близько 400 релігійних громад і 94 громади Православної церкви України. Якщо повертатися до правил переходу, для того, щоб релігійна громада перейшла до Православної церкви України, потрібна підтримка близько 2/3 цієї громади. Як обраховується цей показник і хто має дані стосовно кількості громадян цієї релігійної громади? Треба зазначити, що в тому сюжеті, який був перед цим показаний, була така інформація про те, що сільський голова не має права скликати збори. Скликати збори релігійної громади по новому законодавству може будь-яка людина. І в тому числі і сільський голова, і брати участь, і агітувати, і все, що треба робити для того, щоб ця громада перейшла в підпорядкування новій церкви. Тобто не священник, будь-яка людина має право це робити. Щодо обрахування, дійсно, 2/3 потрібно. Якщо взяти, наприклад, що в громаді налічується 300 членів, то у статуті і в статуті написано, що збори є дійсними за умови присутності 50 плюс 1, одна особа, тобто для скликання зборів потрібно мінімум 151 людина. Для переходу достатньо, щоб проголосували за 2/3 від 151 віруючого, тобто 101 особа. Ті, хто не згодиться відвідувати храм Православної церкви України, вони мають право створити окрему громаду. Як цей процес регламентується? Це прописано теж в законодавстві. Вони мають право утворити нову громаду, зареєструвати її, в тому числі у нас, в Сумській обласній державній адміністрації. Якщо таких громад буде, ну, принаймні дві, то як буде вирішуватися питання майна? Воно переходить до однієї з громад якимось чином? Чи це вирішується в кожному конкретному? Значить, вирішується воно у випадку, відповідно, де більшість. Якщо 2/3 віруючих на боці, наприклад, Православної церкви України, то майно залишається за ними. Якщо 2/3 залишається в Українській православній церкві в єдності з Московським патріархатом, то церква залишається у них. В тій ситуації, яку ми бачимо в Андріяшівці Роменського району, то там подавляюча більшість на боці того, щоб перейти в канонічну, автокефальну Православну церкву України. Зараз знаємо про намір перейти до Православної церкви України однієї релігійної громади. Чи відомі вам наміри інших релігійних громад перейти до Православної церкви? Такі наміри є, звичайно, і вони були раніше. Розумієте? Значить, раніше ті громади, які переходили, от, наприклад, в Глухівському районі були такі випадки, ще до прийняття нового законодавства, то там громада утворилася Київського патріархата, і вона перейшла, була новоутворена, і вона перейшла в УПЦ Київського патріархата без майна. Значить, і побудувала фактично свою церкву. Що стосується на теперішньому етапі, є такі наміри, але ще вони, ну, скажімо так, не озвучені. Ми будемо бачити відповідно до того, ну, з часом, я думаю, ми побачимо ці переходи. Бажаючих багато, тому що раніше у нас, ну, фактично була одна канонічна церква, Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом. А у ПЦ Київського патріархата він не визнаний був на світовому рівні, серед світового православ'я. Це була не канонічна церква з точки зору канонів. Тепер Православна церква України, яку очолює митрополит Єпіфаній, це канонічна автокефальна Православна церква України. І відповідно таких уже важелів для того, щоб туди не переходити, немає. Озвучити свою думку стосовно активності переходу релігійних громад на Сумщині ми попросили кандидата політичних наук Андріану Костенко. Пропоную послухати. –
Власне, такі повільні тенденції переходу під юрисдикцію церков, да, швидше за все є свідченням того, що не використовується жоден адміністративний ресурс для того, щоб пришвидшити ці процеси. Тобто перехід відбувається еволюційним шляхом, і мені здається, перед виборами це якраз те, що і має бути, адже жодна з політичних сил не зможе маніпулювати тематикою релігійною, тематикою релігійним електоратом, і фактично всі переходи, які відбуваються в Сумській області, вони не мають оцінюватися з позиції кількості переходів. Швидше за все, потрібно дивитися на ці переходи з позиції добровільності і мирності цих процесів. Тому я би не хвилювалася, що наша область не попереду, так, а швидше за все, навпаки, говорила про те, що процеси відбуваються демократичним еволюційним шляхом. Також особливості процесу переходу релігійних громад на Сумщині прокоментував нам історик В'ячеслав Оліцький. Послухаємо його. Я думаю, що невелика кількість громад на Сумщині сьогодні офіційно заявила про своє прагнення перейти. Це абсолютно не означає, що да, така ж сама кількість має бажання. По-перше, так, просто очевидно, ще не заявила такого бажання. По-друге, я думаю, це свідчить про те, що так як Сумщина є областю прикордонною із Російською Федерацією, так, то відповідно, я думаю, і сили тут набагато більше вкладаються для того, щоб отримати позиції саме Російської Православної Церкви. Якщо говорити про от таку спробу Андріяшівки перейти, церква досить консервативний організм, і запроваджувати якісь зміни в церкві досить складно. Якби потрібно розуміти, що в церкві зміни не можуть відбутися за один день, тому що да, вона більш на таких якихось традиційних позиціях стоїть. І громада, щоб переконатися, щоб обговорити це питання, вона також повинна мати якийсь певний час для його обговорення, для прийняття рішення. А так, в принципі, це нормально. Андріяшівка – стародавнє козацьке село, українське село. Я думаю, що сьогодні громадяни просто визначилися, що вони хочуть ходити в українську церкву, молитися за українську державу, за українське військо. По-друге, досить важливо і одночасно важко бути першим. Так, тому що вже другим наслідувати, третім, четвертим набагато простіше вже йти по цій стежці. Андріяшівка фактично вже сьогодні війшла в історію, тому що в будь-який час, коли будуть говорити за встановлення ПЦУ на Сумщині, то цей приклад Андріяшівки, він буде наводитися, я думаю, в історичних працях і навіть через 20, через 30, через 100 років, тому що вони були перші. Пане Олексію, маєте що додати до слів експертів? Ну, я хочу сказати, що та кількість релігійних громад, яка перейшла від 340 там, до 380, тобто треба зазначити, що ця кількість вже відповідає по кількості трьох церков. Польські православні церкви, антіохійські православні церкви і албанські. Тобто по кількості, вже кількості людей, які перейшли до Православної церкви України, це дорівнює трьом церквам. Тобто це величезна кількість. Ну, ми тільки на початку шляху, умовно кажучи. Я думаю, що дасть Бог, я думаю, що рано чи пізно у нас утвориться найбільша православна церква в українська православна церква в Україні. Що стосується Російської православної церкви, то вона теж буде зареєстрована і буде діяти відповідно законів, ніхто їх не буде принижувати там утискати в українській державі. Церква Московського патріархату має бути перейменована, так? Так. Як це Законодавці прийняли закон 3662, який вступив в дію 26 грудня 2018 року. Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом повинна змінити назву свою. Відповідно, якщо вона не зробить цього найближчим часом, то ці громади релігійні втратять свою назву – Українська Православна Церква. Про які строки може йти мова? Це декілька місяців найближчих.
Тобто це повинно, звичайно, прийматися на рівні Києва, а не на рівні, Сумської області. Але перейменований буде кожен храм, тобто це стосується кожного храму. Так, це стосується кожного храму, кожної релігійної громади. Тобто та громада, яка не перейменується і не вкаже, що вона є частиною Російської Православної Церкви в Україні, то вона втратить назву свою. Дякую вам, пане Олексію, за розмову. Це була тема дня. До зустрічі на ЮАСУМИ.